Слава Україні, шановні друзі! Мурин в цій ситуації і атакує. Бачимо небезпечно, доволі команда Ономас на стартових секундах. Павлі виходить віч-навіч, не забиває. І у складі команди Ономас. Ух, зараз подивіться, яка помилка, як не забив. Якби забив цей м'яч Мурин, Рицьків було б непереливки. Так, перехоплення, Гуль пробиває вище. Кіреш помиляється в цій ситуації, Мурин відбирає нього м'яча, Мурин пробиває. Цимерман, хороший пас, але послизнувся, Гуль зараз на підхопленні Ярослав Михалюня. Удаш, надалі стійку передача, хороша комбінація. І Роман Гера також зміст Львова. Третій арбітр, спостерігач арбітражу. Роман. Якщо дивитися на... Подивіться, Мурин зараз ледь не за... Чабан просувається вперед, Чабан пробиває, він дуже... здобуття трьох... Михалюня просувається вперед, Михалюня на порожні ворота, зараз викочує сейв від явного, який може бути контратака, Ростислав Гуль. Мчить зараз протилежним флангом його партнер по команді Ростислав Гуль, проходить свого опонента, все-таки Гуль залишається з м'ячем, Мурин на ударній позиції, Мурин! 1-0! Яка ж хороша зараз атака! І тайм-аут бере команда Nice Guys, оце так-так! У рівних складах розпочати ворота явного, зараз знову ж таки сейв від Чабан. Пробиває Чабан перед собою, явний, подивіться! Матчу, можливо, навіть гравець туру, якщо здобуде з витягу команда Ономас тут навчу втратити м'яча. Дзінич пробиває. Пробуває зараз Цимбаляк, вище. Ваниш. Перехоплення, Мурин, порожні ворота, Мурин! Зараз що, не забиває, Мурин! Ваниш. Цимбаляк. Чабан, із м'ячем, Чабан, зараз на дальню стійку передача, як... Чабан, на дальній стійці зараз Михалюня пробував. Сьогодні Ономас здобуде звитягу, це просто неймовірно. На дальню стійку пас, знову сей від явного. Це кидання вперед, Кунтий віч-навіч виходить, Кунтий влучає у стійку. Хороший хлопці, атака ще триває. Передача на Цимбаляка, і гол! Ось так от, не забиваєш ти, забивають тобі. Іванишин відзначається голом за 10 секунд до фінальної серії.